Медичні засоби, продукти харчування та інші необхідні речі. І ще 10 вантажівок гуманітарної допомоги від Польщі прибули до України. Ця партія призначена жителям Київщини, які стали жертвами російської агресії. Необхідні речі польський уряд узгоджував з українським міністерством із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Посол Польщі зазначив, що його країна та польський народ із першого дня широкомасштабної російської навали намагається допомогти українцям усім необхідним. За місяць до України прибули тисячі польських вантажівок. З Польщі в'їхало на територію України за час війни 2,5 тисяч фур. Це і від уряду, і від Офісу президента, і від міст, сіл Польщі, а також звичайних громадян, які в Польщі збирають кошти, збирають техніку, збирають їжу, щоб допомагати українцям, які стали жертвою цієї варварської агресії. Це було з першого дня, і в кожній сім'ї, і в моєї також є люди, які покинули свою роботу, щоб на кордоні допомагати біженцям, або когось прийняли додому, або зібрали якісь кошти. Це було з першої години російської агресії. Це масова підтримка. Ми дипломати тут, які працюють у Києві, дуже пишаємось таким ставленням. Ми дуже вдячні польському уряду, польському народу за те, що вони роблять, за те, як вони нам допомагають. Вони дійсно першими підставили своє плече і його не обирають. Ми вдячні їм і немає ніякого сумніву, що вони будуть до самої нашої перемоги допомагати нам.